Традиційно сесія Хуської районної ради стартувала з розгляду депутатських запитів та звернень, серед яких заміна аварійних електроопор у Модіровщі і санітарна вирубка дерев у Шаяні вздовж дороги регіонального значення. Аби вирішити обидва питання, перший запит направлено у Хуський РЕМ, другий – до служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Також мова йшла й про звернення депутатів від фракції Радикальної партії до Верховної ради та Кабінету міністрів України. Це реакція на стурбованість лісівників щодо ухваленої Кабміном стратегії реформування лісового господарства на 2018-2022 роки, який назвали кулуарним. Хуські радикали кажуть, згідні з тим, що лісова галузь потребує кардинальних змін і сучасних реформ. Однак вони переконані, що такий запропонований урядом стан справ знищить ліс як такий. Зрештою, депутати підтримали звернення одноголосно. Опісля обранці перейшли до порядку денного. Було винесено 27 питань. І плюс одне питання, яке на сьогодні надзвичайно сильно хвилює всю громадськість Хуського району, це утворення об'єднаних територіальних громад. Внесло на затвердження перспективний план 4 громади на території Хуського району. Ми пропонуємо не менше ніж 6 громад. Тому сьогодні була створена робоча група. Затвердили низку районних програм, розрахованих на наступні роки. А це що стосується харчування учнів, правової освіти населення району, бюджетного забезпечення та фінансової підтримки у тих чи інших соціальних питаннях. Виділення коштів державним бюджетом, яке ми сьогодні маємо, воно не покриє всіх необхідних кошторисів, які будуть складені на 2018 рік по бюджетним установам і не тільки бюджетним установам. Сьогодні 4 питання майна зняті, тому що є розбіжності у поглядах депутатів. Зняті з порядку денного питання перенесено на наступне засідання районної сесії, яке планують на 22 грудня. Наразі вже затвердили туристичний бренд Хущини. На логотипі зображено символ хуста, нарцис вузьколистий, а також гасло «Відкрий Хущину». Під час засідання йшла мова й про відмови у перевезенні пільговиків. До нас прийшли листи із управління залізницями Закарпатської області, що вони не будуть перевозити пільгово в зв'язку із тим, що немає державної підтримки. У нас є листи від приватних перевізників, які здійснюють маршрути на рівні Закарпатської області, що вони в рахунок своїх втрат не можуть перевозити. Аби усунути проблему, ухвалили відповідну програму. Далі перейшли до бюджетних питань. Не уминули і питання заборгованості з виплат заробітних плат техпрацівникам навчальних закладів. За підрахунками відділу освіти і фінансового управління районної державної адміністрації, тих коштів, які ми прийняли у вигляді стабілізаційної дотації з державного бюджету, повинно вистачити на оплату праці за вересень-жовтень і авансу за листопад місяць. Окрім цього, кошти, які ми прийняли сьогодні у розмірі близько 2 мільйони 800 тисяч гривень, які також йдуть на виплату заробітної плати листопад, частково грудень місяць. Кошти надпланових надходжень районного бюджету. Щодо надпланових надходжень, то дискусії тривали не лише у сесійній залі. Під час сесії голова РДА спростував чутки щодо їх нібито нецільового використання. Усі кошти спрямовані на заробітні плати. Майже 3 мільйони гривень спрямовані на адміністративно-технічний персонал, майже 200 тисяч гривень спрямовані сільським радам. 165 тисяч спрямовані на співфінансування по Державному фонду регіонального розвитку, по будівництву дороги відносно по ділянці Вінча. До кінця тижня гроші мають поступити на рахунки техпрацівників шкіл, працівників сільських рад, дорожників. Частину надпланових надходжень спрямували на оплату заборгованості по енергоносіях у медичних установах. Ніяких таких спекуляцій, прошу не проводити відносно того, що ми спрямуємо кошти на неплату заробітної плати. Бурхливо обговорювали питання щодо енергопостачання, нарікали на роботу Хуського РЕМу. Говорили про старі електроопори, які потребують заміни, про слабку напругу та пошкоджені лінії електропередач. Зверталися в Хуський РЕМ, зверталися в Закарпатський РЕМ для того, щоб дали нам пояснення, чому така робота і чому на наші звернення не реагують. Проблем купа в Хуському районі по електромережах. Я надіюся в першу чергу, що вони нас почули. У Хуському
докладаємо максимум зусиль. Ви говорите в частності кожен сам до себе, я розумію, ми зробимо все, просто дайте часу. Насправді кожне питання, яке сьогодні розглядалося, має свою актуальність, бо це різні сфери життєдіяльності нашого району. Розуміємо те, що депутати зацікавлені у якнайправильному вирішенні тих чи інших питань.